У 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ майже 1500 строковиків та контрактників склали військову присягу на вірність українському народу. Обіцяю завжди бути вірним йому, не зраджувати інтереси держави, хвилювання, ну і гордості, що ми за цей час і здружилися, то ми один за одного, якби виникла ситуація, то вже всі знають, що один за всіх. Серед гостей – доброволець, учасник антитерористичної операції, а нині – резервіст Іван Ящишин. Його син склав військову присягу і став солдатом. Переповнює гордість те, що в мене сьогодні син прийняв присягу. І переповнює відчуття гордості за нашу армію. Недаремно все це було. І така ціна заплачена, ну, що армія стала з колін, перечуття гордості, хвилювання. Такі відчуття. Музичний подарунок для всіх присутніх, дефіле військового оркестру Національної академії та виступ львівської співачки та волонтера Софії Федини. Того ж дня у двох інших містечках навчального центру, базове та гвардійське, військову присягу склали ще понад 500 строковиків та контрактників. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Антон Миронович. Час Ч.